Міністерство оборони Франції повідомило про успішний запуск стратегічної балістичної ракети М51. Міністр оборони Себастьєн Лекорню заявив, що ця розробка підтримує надійність сил ядерного стримування країни та демонструє досконалість її системи запуску. М51 французька твердопаливна балістична ракета, що розміщується на підводних човнах. Розробки почалися на початку 90-х років. Початковим проектом найбільша дальність передбачалася 11 тисяч кілометрів, проте потім через технічні труднощі було скорочено до 9 тисяч кілометрів навігаційна система ракет «Астроінерційна» із використанням супутникової системи Галілео.